У виконкомі відбулося засідання робочої групи, яка займається розробкою статуту територіальної громади. На черговому засіданні розглядали порядок проведення громадських експертиз органів місцевого самоврядування. Ця функція покладена на інститути громадянського суспільства та громадську раду. Подібний контроль органів місцевого самоврядування вже використовується Херсонською, Львівською та Чернівецькою міськими радами. Дуже гарний механізм, але не дуже він реалізується в Україні, не дивлячись на те, що має великі перспективи. Взагалі, мало він використовується через закритість влади, тому що влада реагує на громадську експертизу як на таку конфліктну ситуацію, а не як спосіб для вирішення якихось питань. Втім, члени робочої групи довго обговорювали, які ж організації відносити до інститутів громадянського суспільства та чи входить туди громадська рада. Ми просто чітко повинні розуміти, для чого ми пишемо порядок проведення громадських експертиз. Він використовується в однаковій мірі всіми громадськими інституціями. Вот. Для чого тут окрема громадська рада прописується? Тому що в неї немає статусу інституції. У неї є положення. Порядок проведення громадських експертиз вирішили допрацювати і розглянути на наступному засіданні.